Нове обличчя українських міст. Державний департамент США започаткував програму, в рамках якої американські виші взялися розробляти дизайн-проєкти для післявоєнної відбудови тих українських населених пунктів, які постраждали найбільше. Кілька вже готові. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко поговорив зі студентами, які працюють над проєктом, та з топ-дипломатами, які запустили цю програму. За цим столом – студенти і професори кафедри архітектури Університету Пенсильванії. Ми присутні на фінальному етапі, коли працювали цілий семестр, і зараз представляють результати. Провідні вищі Америки отримали завдання розробити плани відбудови українських міст, які можна буде реалізувати після війни. Цей проєкт – наша відповідь на російське повномасштабне вторгнення, на безпрецедентні удари по Україні і на ті руйнування, які бачимо зараз у багатьох містах по всій країні. І ми хотіли, щоб американські студенти теж доєдналися до відбудови, реконструкції. Використали нові технології, зелені підходи для моменту, коли доведеться цю відбудову проводити. І США надаватимуть найкращі з того, що тільки можуть. Як результат, університет Вірджинії вже зробив проєкт відновлення Ізюма, ну а найкращі студенти з Пенсильванії напрацювали пропозиції для відбудови Бучі. Розглянути їх запросили українського посла у Штатах Оксану Маркарову, для якої це особисте, адже до відрядження у Вашингтон вона жила у тій самій Бучі, на вулиці Яблуневій, яка дуже постраждала і була на всіх кадрах, що фільмували в місті після визволення. І для Штатів цей проєкт два в одному. І допомога, і можливість змусити пересічних американців глибоко розібратися у тому, а що ж сталося в Україні і хто винен. І завдяки цим дослідженням, вирішуючи конкретні проблеми, найкращі студенти Америки змогли замислитися, які виклики, яка реальність і з чим стикаються українці, що довелося пережити людям у захоплених містах і селах. І не просто як це все відбудувати, а як Америка може допомогти залікувати всі ці травми, як може допомогти українцям, які страждають через війну. Саме в умовах, коли пакет допомоги у Палаті представників і голос кожного конгресмена може бути вирішальним. Залучення вишів – хороша ідея. Бо готуючи технічні креслення, студенти, їхні однолітки, друзі і родини дізнаються про Україну значно більше, ніж говорять у новинах. Цікаво, що зазвичай студентські роботи більш учбові, тобто не втілюються в життя. А тут ми отримали таку потужну зацікавленість і підтримку від Держдепу, від українського посла, що проєкт стає реальним. Його можна взяти і втілювати. Це не якась там дисертація, це конкретний план для тих, хто згодом працюватиме на будівництві. Ну і протягом поточного року над власними проєктами для українських міст працюватимуть інші великі американські виші. І якщо вже зараз про відбудову не просто говорять, а готують плани та креслення, то це серйозно підкріплює надії, що і кінець війни, і післявоєнне відновлення все ж ближче, ніж здається. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».